Вона в перший день війни добровольцем прийшла ця дівчинка, молоденька, гарненьке сонечко. Прийшло воювати, прийшло спасати. Надія та Олександра, вони наче сестри, обіймають одна одну. Два бойових медики із єдиним бажанням – перемогти найшвидше ворога. І ми тоді ще планували, що робити, як буде війна. Звичайно, йдемо в військкомат. І тут трах-бах, через день починається війна після наших дискусій. І звичайно, ми зразу ж пішли в військкомат. І поки триває війна, у своєму батальйоні вони готові за першої потреби вирушити на бойове завдання. Під рукою завжди наплічник із медикаментами, показує молодший сержант Надія. Турнікети, жгути для зупинки кровотечі, перев'язувальний матеріал, антисептики різні для обробки ран. А це Павло Пилипенко, до війни адвокат із Києва. Тепер начальник групи цивільно-військового співробітництва батальйону територіальної оборони Збройних сил. Так, військове звання я своє отримав в військовій прокуратурі, був офіцером запасу. Коли почалися ці всі жахіття, просто не міг бути осторонь і записався до лав територіальної оборони. А як інакше, хто крім нас, розумієте, любов до батьківщини – це таке відчуття, яке не можна заборонити або привити. Розповідає, кожен, хто тут служить, готовий захищати Україну до перемоги. Заборонити любити Україну нам ніякі ні російські ракети, ні їхня пропаганда не зможуть. Всі, хто пішов боронити Україну, мають право на соціальні гарантії, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Чи то маленькі товариства з обмеженою відповідальністю, чи то державні підприємства, вони мають забезпечити зберігання робочого місця, вони мають забезпечити зберігання середньої заробітної платні і безпосередньо посади, яку займала та особа до призову. Таким чином ми цей соціальний пакет зберігаємо і сподіваємося, що це теж відіграє відповідну роль для наших Збройних сил. Нині і добровольці тероборони, і військовослужбовці Збройних сил, які захищають Україну від російської агресії, є учасниками бойових дій, пояснює начальниця управління соціальних гарантій Департаменту соціальної політики Валентина Литвинович. Порядок надання такого статусу нині розробляє Кабінет міністрів України. Рішення чекають з дня на день. Не дивлячись на те, що в нас іде війна, держава не звузила ніякий перелік пільг на сьогоднішній день. Пільги надаються і на житлово-комунальні послуги, і на інші послуги. Про достойну платню захисникам та захисницям говорив і президент України Володимир Зеленський у одному із відеозвернень. На період війни військовослужбовцям Збройних сил та інших силових структур виплачується винагорода в розмірі 30 тисяч гривень, а тим із них, хто бере безпосередньо участь у бойових діях, ще більше. Ми маємо розуміти, що сьогодні це найважливіша робота – бути військовим, захищати країну. І тому я дуже хочу, щоб держава гідно платила за цю роботу. Ми будемо платити нашим військовослужбовцям, які тримають в руках зброю, по 100 тисяч гривень на місяць. Втім, каже Павло Пилипенко, є те, що найбільше мотивує служити. Той особовий склад, який зараз у нас в батальйоні, війшов сюди не за грошима. Так, це приємний бонус, що держава про нас дбає, йде грошове забезпечення, але ми воюємо не за гроші. Ми воюємо за свою свободу, за волю, за наших жінок, дітей, старих і за свою батьківщину. У мене тут тримає те відчуття, що я можу щось змінити, можу на щось повпливати. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини на Суспільному, Черкащина.